Вітаю вас, шановні глядачі, в грі Вікторія 3. Це геополітична гра, трохи з військовим нахилом. Ті, хто дивились минулу серію 15-ту, ті знають, що в мене зламалася гра, і анексія Московщини в нас тоді припинилася. Але в нас був стрім, на якому я все пояснив, і ми полагодили. І тому продовження в нас продовжується. Для тих, хто хоче подивитися, що було на стрімі, посилання залишу в закріпленому коментарі або під відео, там, як хочете, там туди заходьте і дивіться, все побачите. Продовжимо. Дивіться, що ми будемо робити. Як я і хотів, відбудуємо Суецький цей пересип. Вірно? Там його Суецький водовод. Крім того, що треба буде його відбудувати, треба ще забезпечити буде його робочою силою. На скільки відсотків? Зараз я точно подивлюсь. На 90%. Зайнятість робочою силою вище або дорівнює 90%. Ну, під субсидію його поставимо і якраз відбудується. Далі, проблема з вильотом, котра в нас була, пам'ятаєте, зобов'язання Прусії. Раніше було таким сиреньким, бачите, оголосити нейтралітет, а зараз воно активне. І тепер я можу натиснути оголосити і сказати, пішли, ви знаєте куди, прусаки, до одного місця. Все відхилити, і тепер гра більше не вилітає. Можна далі розвиватися і через скільки, зараз ми подивимось. І через 4 роки, 24 лютого 1905 року, знову нападаємо на московитів. До речі, на стрімі казали, це що їм карма така, 24 люте, напад. Ну, напевно, карма. Так, що це у нас? Військова, парламентська республіка. Добре. Так, я зараз вам швиденько покажу, що в мене будується, щоб ви були бачили. У мене будується зараз в першу чергу Суецький водовід. Будуватися він буде 86 тижнів до завершення, 14% будівництва. Далі будується залізниця у африканських цих землях. Крицеварень дуже багатецько, державні управи у мене будуються, вугільні копальні, пшеничні хутіри, і там потім на мене йдуть сірчаті копальні. Ну і синтетична промисловість, котра в нас буде займатися на Курщині, виробництво цих, барвників. Вони будуть займатися виробництвом барвників. Ще я хотів, дивіться, що зробити. Ось в цьому місці східні Малі можна відбудувати. Зараз я вам покажу, що. Велика мечеть Дженне можна відбудувати. Давайте, напевно, її поставимо, щоб вона відбудувалася. Це в нас виходить хмарочос, ми вже відбудували, вірно? В минулих серіях в Києві. Де він там? Ось він там. Вон він, велетенський хмарочос, ми його відбудували. Він дає 25% до пропускної спроможності не бюрократії, а самих установ цих, які створюють бюрократію, державних управ. Мені сподобалось. Ще, я не знаю, тут є цей повітроплави. Треба буде відкрити, подивитися і потім приблизити до Києва. Невже будуть повітроплав такий, оп. До хмарочоса приходити. Ну, подивимось. Мета наша буде в цьому відео, до речі, крім Суецького водоводу, це, напевно, першочергове, що я хочу зробити після цього, це збільшити технології дослідження. Тобто не щотижневі інновації, тому що вони залежать від грамотності, а поширення технологій, тобто ось цей показник. Щоб у нас виходило, щоб коли паралельно вивчається поширення технологій, щоб воно йшло швидше. Тому я сфокусуюсь наразі дуже багатецько відбудовування університетів. Зараз я подивлюсь, скільки в мене їх. Ми відстаємо від технологій. Якщо повертати Східну Галичину, нам треба, щоб уже зараз була вивчена технологія окопні роботи. Вже зараз. А якщо я на неї буду переходити, це майже 3 роки. Хоча в нас наразі і знаходиться скільки університетів, зараз я подивлюсь. Так, це не тут. Ось тут, в міських. У нас наразі знаходиться
40 університетів. Ну, ось треба їх збільшити, щоб не було не 40, а 80. Я 40 університетів тоді відбудував, тому що якби я міг їх утримувати грошовими своїми потоками. Зараз грошові потоки трохи збільшаться і можна буде їх відбудувати. Давайте зразу, напевно, заплануємо. На Київщині в нас 10 університетів, ось на Херсонщині 4 університети. Ось будемо потихеньку робити так, щоб в усіх областях було по 10 університетів. 1, 2, 3, 4. Давай на Луганщині теж 4. Так зробимо. І є. Тобто це скільки буде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 80. Ну ось якраз 80 університетів буде, якщо це я відбудую. І зразу дивимось. Дивіться, зразу дивимось. Поширення технологій зараз 33-101. Це залежить від чого? Поширення технологій від 33 до 101. Кількість інновацій щотижня. Ну ось. Як тільки одна буде відбудовуватись, як один тільки університет буде відбудовуватись, я буду дивитися, наскільки збільшуються інновації. І тоді ми пришвидшимо вивчення деревотехнологій. Ну і буде в нас така прогресивне військо, котрим будуть всі боятися. Все, працюю тоді над цим. У нас наразі є нагода з московицького ринку вирвати Португалію, котра вже то до британців постійно йде, то ще до когось іде від нас. Капець, я не знаю, якщо вони в третій раз підуть, то це буде... А що вони? Вони, коротше, бояться те, що в нас військовий дуже сильний потенціал. Можна це приборкати лише одним способом. Заключити з ними оборонний пакт. І бачите, там хтось припускав до того, що якщо кордони прилягають до якоїсь держави, то тільки тоді держава боїться. А ось і ні, бачиш, Португалія знаходиться бог знаде, і вона не прилягає кордонами до нас, і вона боїться. Дуже сильно боїться, як і московити. Так, точно ж Португалія. Так, ось у них митна спілка. І ось я бачу В'єтнам і Португалію. Давай подивимось, наскільки зразу ми зможемо в них ВВП ввалити, коли видряпаємо. Ну, в них наразі 59. Угу. Що? Там треба буде зобов'язання тільки дати португальцям. Так, зобов'язання і погодитись. Ну нічого, зобов'язання через 5 років сплине і все. Мені якимось чином ще треба Османську імперію до себе забрати. Щоб я вже міг повноцінно з'єднати шлях. Тут ще перський ринок, він же тоді вийшов. Ой, капець, ще над ним працювати. Ой, та що ж не так? Скандинави теж тоді вийшли, тому що вони дуже сильно боялися, що у мене військові сили велетенські. А зараз вже не бояться. Тобто можна знову покращити відносини. І спробувати їх затягти знову до митної спілки. Мені зараз потрібні всі ресурси, котрі є, що я міг швиденько підняти свою економіку, багатецько грошей, щоб розвалити швидше. Вже мені навіть ці московити не потрібні. Мені треба буде ще попрацювати над Великою Британією, котра мені заважає постійно. Московити то вже таке. Можна сказати їм кінець. А ось Велика Британія... Прийдеться з нею що попрацювати. Ну що, португальці прийняли, ні? Давай трохи пришвидшимо швидкість на 3. Так, все, Португалія прийняла митну спілку. Угу, дуже добре. Тепер у нас додатково будуть барвники. Ось тут. У них дуже багатецько барвників. Вон 4. Кава. 4. Ось нехай розбудовують. Наразі зараз нестача барвників. Вони це вирівняють. І що у московитів вийшло? Диви, як впало зразу. Було 59, зразу 56 стало. Якби у вас ще В'єтнам би вирвати з митної спілки, це все було добре. Я перший португальцю до митної спілки собі затягнув. Перший я затягнув. Так, що в нас виходить? У нас виходить наразі 131 вплив. Давай з Португалії тоді зупиняємо фінансування. Угу. Зараз додатково гроші підуть до нас. Є 39 тисяч і...
Скільки буде оборонний пакт коштувати, якщо я з ними зроблю оборонний пакт? Вони не погодяться на оборонний пакт. Ну і добре, не погодяться, так не погодяться. Я тоді пішов Казань до себе приборкаю. Щоб ось такий ринок був в той бік. Відносини. Теплі, а що? По типу максимально вже. А чому вони обережні? Військова загроза. Та я не буду. Я ж вас звільнив. Ну, то що ви. Капець. Добре. Оборонний пакт? Оборонний пакт теж не приймають. Фінансування? Ну, можна спробувати фінансування. 5000, давай. Нехай покращується. На Скандинавію в мене не вистачає, виходить. Поки що не вистачає впливу. Ну добре, ми вже і так, якби, вирвали португальців, це вже добре. Я, напевно, спробую президентську республіку все ж таки закон зараз просунути. Тут підтримка просто критична, 123%, в мене такого ніколи не було. Радикалізація низька 6%. Оце таке. Там в нас виходить агітатор, давай зараз поки на паузу натисну. Теодор Рузвельт. І якщо все ж таки вони зможуть прийняти президентську республіку, то можна буде його зробити президентом. Тобто зразу ось це Лев 19 років йому. А що в Теодора Рузвельта? Давайте, якщо я умовно все ж таки спробую його поставити президентом України. Ну давай, відкриємо, подивимось. Риси характеру. Так, він реформатор. Дитяча праця, ну це зрозуміло. Жінки з майном він підтримує. Протидія багатокультурність. Ну ось це вже поганенько. Багатокультурність. Чому ж багатокультурність? Культурне відчудження він підтримує з ідеології. Добре, що з рис характеру? Знаменитий командир. Як правитель, престиж плюс 15% престижу. Це добре. Ну, дослідник ми знаємо. Хоробрий. Як правитель. Ух ти. Проекції сили плюс 5% флоту і війська. О, це таке. Втрати морального духу мінус 10%. Це якщо він як командир. Так, вже подобається. Той, хто вражає. Що це таке? Маневри збірчі плюс 100%, тобто війська будуть швидше збиратися, схвалений опозиційних зацікавлених груп мінус 2, тобто трохи придушення, спад ганебності, як правитель мінус 25%, серйозно. Це мені можна буде там такі шматки відтяпувати і мені буде ганебність мінус 25% спадати. Я вже хочу, давай. Хто в нас там наразі стоїть? Генерал Антон Радченко. Він стоїть в голові. І якщо вони приймають президентську республіку, ти у нас будеш президентом. Хто ти? Досвідчений планувальник наступу, стійкий оборонець, харизматичний. Ну ти військовий. Тобі треба, щоб ти військовим залишився. Добре, Теодор, поїхали. Зробити провідником. Так, все? Все, тепер у нас провідник розумоти Теодор Рузвельт. Поїхав закон. Монархія. Ну диви, пишуть, що землевласники радикалізуються, православні радикалізуються, дрібна буржуазія радикалізується. Тобто може бути повстання. Вірно? Вірно. Якщо дивитися з установ, то у нас є внутрішні, де там справи. Бачиш, революція, швидкість мінус 40%, розкол мінус 40% і радикалізація політичного руху мінус 40%. Тобто, можна
За того, що в мене внутрішні справи на 4-му рівні, все ж таки спробувати. Давай. Коротше, пробуємо. Я зберігся на всяк випадок. Якщо щось буде не так, поїхали. Так, є. Все, успіх 100%. Зараз будемо дивитися. А хто ще там підтримує? Ось ти підтримуєш. Михаїл Капустянський. Держава Україна, культура українці, і релігія православна, зацікавлена група профспілка. А ти хто? Селяни, теж українець. Соціал-демократ. Захист робітників, регулювання ніяких прав на робітників, загальне виборче право. О, і тут же загальне виборче право, слухай. А що в мене за провідники знаходяться у селян? Ти хто? Ти пацифіст, капець. Фу. Пішов звідси. Давай тебе. А не можу я зробити провідником. Через 4 роки тільки можу зробити. Через 5. Я думав, можна провідників постійно ставити, а ось і ні. Ну добре, якщо вони залишаться, я їх поставлю. Щоб був на проспілки. Нігіліст таке собі. Фу, нігіліст таке собі. Добре, дивимось, зараз буде підійматися цей. Революції чи ні. Якщо підійметься, я вам покажу. Я поки займаюся пришвидшеним будівництвом. З 500 вже підняв на 619. Хочу розігнати будівництво до 1000, щоб в мене було, і швидше будуватися. Підняли вони революції, але якісь вони слабенькі. Дивіться, я почекав. Бачите, наполовину вже пройшло. І підтримка революції 0. 0. Просто 0. І ось тут написано, що таємна поліція за рівень установи внутрішніх справ мінус 10%. Я так розумію, вони нічого не можуть зробити або ще щось. Щось, мені здається, не буде ніякої революції зовсім. І в них йде де на спад сили. 7,7, 7,2%. Коротше, закон приймемо. Тобто виходить, якщо підтримка критична, як в мене 123% заспокоєні радикальні сили, то вони майже нічого не можуть протидіяти цьому закону. Зовсім нічого не можуть протидіяти. Ну, це добре, це добре. Почекаємо деякий час. Може буде все ж таки збільшуватися відсоток революції, але я думаю, навряд чи. Не може їхня революція ніяк набрати обертів, 28% пішло вже на розгляд ухвалення закону президентська республіка, і, скоріш всього, вони нічого не зроблять. Тим паче, дивіться, який у них маленький шматок можна буде за цей час. Я спробую підготуватися. Якщо все ж таки вони назбирають 100% повстання, щоб їх можна було придушити. Австріяк ще скажу, щоб допомогли. Що це таке? Зацікавленість груп, а це що? Радикалізм політичного руху. Ух ти, мінус 5. Промисловці. А це? Схвалення. Ні, капіталістів не дуже так вже і багато, я це оберу. Нехай буде. І в нас тут, знаєте що? В нас тут в Молдові революція. Вони знаходяться під нашим покровительством, тому я, звісно, втручаюся. Зібрав я невеличке військо в кількості 90 куренів. Найняв новенького генерала Євген Гоголь-Яновський. І нехай він там відпрацьовує це революцію, щоб в нас нічого не розпочиналося. Суецький, де там? Ось він. Водовід майже відбудований, залишилось 14 тижнів. Якраз тут подивимось, як будуть ці кораблики пропливати. Коротше, все йде добре. Все йде добре. В політичному плані поки все стабільно.
Сувів ні в яку бік немає, але потихеньку Османська імперія все ж таки перехиляється на наш бік, і, скоріш всього, я їх заберу до себе до митної спілки. Це буде дуже добре. По технологіям. Що там відбувається? Назріває розкольний рух. Сонхай. Ой, а що, знову? А це де, до речі? Сонхай, зараз. Громадянська війна. Це, напевно, десь якісь колонії. В маленькій. Питання в якій? Гвінея. Українські Соломонові острови. Так, я теж там колонізував. Отут? Габон, Конго. Там теж мої колонії. Гвінея, Павуча Гавань тепер доступна. Добре, зараз я подивлюсь, що там можна. Ще за технологія. Коротше, не розумію де. І в якому ж шматки буде цей культура. Там за лаштунками подивлюсь, щоб вже розуміти, де що відбувається. Так, що ще хотів вам розповісти, а це мене збило. Добре, якщо згадаю, потім розповім. Молдавське аристократичне повстання розпочалось. До зброї. Я, до речі, знайшов, що то за Сонхай. Це, коротше, культура Сонхай. Я чомусь думав місцевість. Вона знаходиться ось тут. Вона дуже маленька. І знаєте що, я, напевно, просто зараз зберу військо, котре стосується саме цього місця. Ага. Ой, що таке? Хтось хоче оборонний пакт. Ні, Сербія, поки ніяких оборонних пактів. А чому я не можу зрозуміти? Це яка місцевість? Ага, Сенегал. Все, зрозумів. Тут є один командир. Молдавщина, Кавказ, Дунай. Ось Сенегал, 12 підрозділів тут є. Давай я натисну збір на всяк випадок. І нехай він просто очікує тут. Тому що там розкол якось дуже швиденько йде. Революція не так швидко йде, як розкол. І знаєте, тут що ще такого цікавого? Ось Кіші Жуз. Ну, це ці, якого виходить як. Коротше, до діла. Тут повстання. Москальське повстання. Дивіться. Повстання народу москалі. Сподіваюсь, їх там придушать. Хоча в них дуже замало куренів. І не можна спробувати до них піти. А давай все-таки спробуємо. Так, перейдемо. Зараз я мобілізую такого. Ось 48 підрозділів. Дунай, думаю, цього буде достатньо. Є. Збирай війська. І давай висувайся сюди. А я не можу. А чому? За того, що в нас немає кордонів, чи що? А як тоді бути? Що там таке? Перм хоче з нами укласти оборонний пакт. То я тільки за, давай. Якщо будуть на вас московити нападати, я вас захищу. Чому я не можу сюди перекинути війська? Я щось не розумію. За того, що в мене немає ніяких кордонів і я не можу сюди ніяк прийти? Ану. Бач, не можу. Ну, добре, нехай тоді будемо мобілізовані, нічого страшного. Буває, звісно, і таке. Так, щось тут дуже багатецько подій. Залишилось, до речі, 3 дні і піде на узгодження закон Президентська Республіка. Зараз я трохи пришвидшу. Все, пішов на узгодження. Що там у нас?
коротше, швиденько тут повстання вони зможуть приборкати. Мої теж щось працюють. Швиденько все це у нас буде. Далі, по технологіям я ще зараз вам не розказував. Вивчилось у мене військової технології самохідні торпеди. Наразі розблокувалось торпедоносці. Зараз піду до цього, якого до флоту, і спробую торпеди поставити. В суспільстві я тепер вивчаю посвідчення особи, щоб збільшити кількість бюрократії, і цю бюрократію в майбутньому використати на правоохоронці. 5-й рівень зробити 4-й рівень охорона здоров'я. Іде там у нас осадництво. Щось я не бачу, щоб 1 рівень осадництва піднявся. Тільки 3 хотів осад. Ну добре, хоча б ці підійму, щоб у нас були. І все у нас буде добре. Ще, я думаю, над державою Магриб. Вона чомусь заважає мені робити колонізування Сахараві і Туалат. Тому, скоріш всього, я зроблю на них напад. Підкорюю їх собі, щоб далі продовжити колонізування. Тут в Сахараві, до речі, знаходяться ресурси, ті, що мені треба. Вон, сірчата копальня. Тут вугілля. Я б від цього б не відмовився б. Ну і в Магрибі там подивимося. Наглядаємо, що буде відбуватися. Що це за подія така? 10%. 10% до чого ти дасиш мені? Мінус 10% революції, чи революції на 10% більше стане? Десь більше. Пропозиція альянсу. Ні. У мене чомусь дуже багатецько цього впливу пішло. Зараз я подумаю, куди його використати. Так, я подумав, куди використати вплив. Дивіться, в першу чергу я, напевно, все ж таки Скандинавію поверну до свого митного ринку. Чому б і ні? Поїхали зараз дипломатія. Покращення відносин. 225. Добре. Так, зараз подивлюсь. Ага, все, вони в мене вже не бояться. За того, що Московщину бив, все добре. Тепер вони вважають, що Московщина потенціальний цель. Це добре. Як там написано? Potential Protector. Ну, це нормально. Вороги в них тепер московити. По-друге, Персія. Поїхали сюди, дипломатія, фінансування дамо, щоб ми вже з'єднались там все ж таки напряму з великою цінню. 1200 підтвердити. Друге. Що в нас там залишилось? 143. Може ще когось профінансувати? Казань я вже фінансую, і все одно вони якось до мене поганенько відносяться. Ну, треба буде якось перехилити їх, щоб відношення було добре. Так, оці маленькі держави, я не знаю, працювати над ними. Швейцарії комуністи, серйозно? Як це в Швейцарії змогли комуністи прийти до влади? Це дуже цікаво. Так, тут теплі, негідно. Може потім я їх до себе заберу, прусаків, але це не 100%. Добре, нехай 143 залишається. Над цим поки все. Тепер диви, тут чекаємо, поки зараз в цьому Сонхаї піде розкол. Я зразу, напевно, тоді війська свої закину, котрі я мобілізував до цього. І потім будемо думати над Магриб, що робити. А Сахараві і Туат... Ну, повинно ж, ну, зараз ще раз спробуємо. Ремество Магриб написано. І тут? А тут нічого не написано. Добре. Давай зараз почекаємо, поки це буде Сонхайський розкол. Тут мої б'ють. А тут все добре відбувається. Останній тиждень залишився, і ми зараз відбудуємо Суецький водовід. А ну давай подивимось. Оп. І водиця зразу пішла. Були виконані, дуже добре. Ха. Цікаво як. Так, тепер поїхали до нього.
Бач, людей нема. Давай під субсидію. Ну і повинні будуть вони потихеньку збиратися. Тепер треба, щоб тут робітників було. Хоча б 90%. І тоді ми повноцінно виконуємо часопис Суецького водоводу. Так, тут ми зробили. Ну, це мені вже подобається як. Цікаво. Що там з Росковом? Де він там? 97%. Тобто повинно зараз бути повстання, я так розумію. А ті ще 66%. А моє повстання Сонхай відколовся. Все, я бачу. Зараз війська. 63 дні, дуже довго. Де отой, котрий там з Сенегалу? Давай. 7 днів пішов. Можна цього ще прислати на 49. Та їх там дуже замало. Їх майже нікого немає. Я думаю, впораються. Ну що, водовід відбудували, вже добре. Тепер треба... Повстання народу Сонхай. А, воно тільки розпочалося, може хтось ще б там прийти. Давай на всяк випадок. Я, напевно, ще один підрозділ туди закину. Все, і нехай буде. А от той великий підрозділ, котрий я на молдавське повстання підіймав, нехай він в мене трохи побуде. Ну, зараз спробую ще. Не можу я сюди просунутися ніяк. Ну, добре, не можу, так не можу. Все, чекаємо тоді. Поки прийметься закон, поки ми зараз придушимо тут повстання, як воно все буде відбуватися, ВВП в нас летить, плюс 20 мільйонів. О, знову на революцію. Схвалення зацікавленої групи плюс 3. Ага. А що там? Землевласники утримують. Ну, давай спробуємо. Зараз у них схвалення групи скільки? Мінус 20. Ми їм надаємо плюс 3 зацікавленість. Капець, скільки тут цього вікон яких. Є. І що виходить? Як було в них, так і залишилось. Все одно вони не встигнуть. Тут залишилось, щоб прийняти закон 145 днів. Вони нічого не зроблять. Залишилось декілька днів. 2 дні залишилось і прийметься в нас закон Президентська Республіка. Дивлюсь, насолоджуюсь, як казахи просто чавлять повстання московитів в себе. Неймовірно вибивається. Не зміг я так все ж таки відправити свої війська, тому вони самі впорались. Тут повстання дуже швиденько, я там, можна сказати, причавив. Навіть вони нічого не встигли зробити. Далі ось тут дуже багатецько корабликів у нас пересувається через водовід. І збирається цей, люди, 2,5 тисяч, ну 50% зібралося. Бач, кораблик ще один йде. Все, Президентська Республіка прийняти. Авторитет плюс 100, законність на основі голосів плюс 10. Карна за державу годових плюс 20%. Все, змінено. Тобто ми, виходить, просто прочавили цей закон. О, диви, загальне виборче право. Та ладно. Якщо ми зараз ще й загальне виборче право приймемо. Так, де я подивлюсь. Ну, це все. Все ми зробили. Президент Теодор Рузвельт. Ага, ти диви. Президент України Теодор Рузвельт. Оце таке. Так, і коли будуть наступні, якби, президентські вибори, бо це мені подобається, слухайте. Можна буде потім з агітаторів, до речі, ось 3 агітатори.
якби ставити кого завгодно. Угу. А хто це в нас підтримує дуже високий вплив? Михаїл Капустянський. Це оцей. Це в нас з профспілки. Він. Ага. Так, назад. Провідником я тебе зможу зробити тільки січень 20-го. Зрозуміло? Зрозуміло. Тоді, слухай, хлопче, ти просто зараз, поки у мене Теодор Рузвельт президент, наганяй закон, щоб ми могли перейти зразу з загальне виборче право. Це кожен дорослий чоловік має право на рівний голос з іншими виборцями. А також у нас буде політична сила плюс 20 і законність на основі сили уряду плюс 25. Нормально. Безвладдя ми, звісно, робити не будемо, і однопартійну державу теж не будемо. Все мені вже подобається. 99%. Добре, я почекаю, поки сягне 100%. Реально, якщо ми загальне виборче право приймаємо, то потім треба буде якось запхати цих промисловців до уряду. І де тут? І прийняти вільну торгівлю. Все. Ну і якимось чином багатокультурність прийняти. Якщо зможемо. Якщо ця партія завершиться саме так, це просто буде ідеально. Просто буде ідеально. Так, Донщина, Західна Малі. Чекаємо тоді, поки зараз тут назбирається, скільки там, 90%? Да, 90%, щоб ми завершили часопис Суецького водоводу. І подивимось, може щось ще з'явиться з рішень. Приєднався ще один агітатор за ухвалення закону загальне виборче право до політичного руху. І тепер підтримка 109. Може ризикнемо? Ну президентську республіку вже зробили, давайте вже, щоб всі голосували, зробимо. Давай спробуємо. Загальне виборче право. Оп. Тепер чекаємо, буде революція чи ні. Мені цікаво. Це вперше в мене таке, що два закони за партією. Змінна робота. За партію два закони, критичні закони, котрі саме можуть викликати цей радикалізм, просто шалений радикалізм можуть викликати розкол держави, як кажуть, Майдан, і ми приймаємо їх один за одним. Шалено. Треба буде якимось чином, не знаю, зайти ось сюди, де жінки з майком, жінки з майном, жінки зробити на роботі і виборче право жінок. Яким чином це зробити, я не знаю, але треба буде спробувати зробити. Там треба буде фемінізм вивчити і потім вже від цього відштовхуватись. Що з цією державою? Магриб. Дивіться, в нас наразі 1902 рік. В нас немає, я так просто проаналізував, в нас немає золотих запасів, і якщо зараз я розпочну війну, вона мені не вигідна. Ради того, щоб заколонізувати дві оці, шматки, зовсім не вигідно. Тому на потім це відкладемо і будемо там працювати. Ну що ви там добили повстання москалів? Казахи. Бачу, добивають, молодці. І ми майже тут вже закінчили. Можна сказати, повстання подавили. Все, чекає, буде це повстання, не буде. Оце я вже не знаю. Зараз подивлюсь. В Скандинавії почалася революція. Я, напевно, все ж таки піду їм допоможу. Якраз відносини у нас стануть кращі. І ми їх, напевно, швиденько собі прибуркаємо до митної спілки. Як бачите, прибутки у мене почали йти шалені. Я спочатку думав, може збільшити ще будівництво до 1000, а потім думаю, зачекай, залишилось 2 роки,
краще я збільшую військовий потенціал. І наразі я відбудовую військові курені в областях. Більше всього я зараз відбудовую в Київській області, плюс 20 куренів. Хочу підняти до 100, щоб тут був дуже гарний захист, і щоб московити не змогли зразу захопити Київ. Звісно, щоб ми по поінтам не почали програвати. Тому задумка поки така. Так, Скандинав. Де ви там? Я, звісно, вже до вас переходжу. Зараз мобілізую військо. Я не знаю, скільки мобілізувати. Якщо всіх мобілізую, скільки це мене буде коштувати? 85 тисяч мені буде це коштувати. Давай всіх, напевно, мобілізуємо. І закидуємо. Сюди. Сюди. Подивимося, як це все у нас буде відбуватися. Так, сюди я можу закинути. Сюди. Давай. Теж сюди. Скільки у нас там ще підрозділів залишилось? Один залишився. Сюди. Подивлюсь по генералах. Підрозділів більше немає. Тобто все у нас добре. І прибуток, до речі, також само йде. Тоді гроші перетворимо в військовий потенціал. Я військові бази, морські і такі відбудовую. Все добре. Що по закону? По закону, коротше, ніякого немає, ніякої революції, ніяких майданів. Загальне виборче право всім подобається. Навіть збільшилась кількість прихильників, радикалів кількість впала. Так що, я думаю, на 100% його приймуть без усіляких там дорікань. І це дуже добре. Дуже добре. Все, пішов я, коротше, нарощувати далі військовий свій потенціал. А як тільки бійка в Скандинавії почнеться, там може десь середину я вам покажу, як буде все відбуватися, подивимось, наскільки війська вже могутні стали. Б'ємо потихеньку повстанців на Скандинавії. Як завжди, найсильніші війська повстанців пішли на мій бік. Скільки їх там? 46 тисяч, тому, можна сказати, я їх стримую. Чомусь вийшло так. Тут мої два найсильніші підрозділи, 90 і 68 куренів. Знизу в мене слабкі такі підрозділи, але вони вже тут майже все зробили, якщо ось так дивитися. Бачиш, залишилось тільки оцей шматок і все. Там ще допомагають, хто там? Фінляндія допомагає, Нідерланди допомагають, Португалія, ще Лезвіг допомагає і Канада допомагає. Так. Рильницька партія. 20 поштових. Там скоро в нас будуть вибори. До речі, відбудував я ще цей. Зараз я вам покажу. Велика мечеть. Дженне відбудував. Я думав, вона там щось таке суцільне дасть, а воно тільки доступ до навчання дає, уміщення і 10% політичної сили православної церкви. Що мені зовсім не потрібно. Ну добре, нехай вони тут вже розвиваються потихеньку, може там щось в них вийде, не знаю, не прийняти, що з урядом. А чому уряд так донизу йде? А що трапилось? 49 днів. Так, нічого не відбувається. Через 160. Це що так, уряд донизу йде? Ой, капець. Добре, зараз повстання закінчиться. Подивимось, як вони відносяться до нас. Спрацював моя задумка чи ні? Підуть вони зразу до митної спілки, щоб ми могли вже ось так дійти. І буде добре. Казахський ринок зовсім якось я не можу проломити. Османський ринок намагаюсь потихеньку розхитати, але теж якось не дуже виходить. Але я все намагаюсь. Персія теж розхитую. Я, коротше, хочу зробити ось так. Османський ринок, і щоб вийти ось сюди, де ринок ціні я забрав. І звідси оцей казанський ринок мені потрібен. Ось сюди пройти. І тоді я буду задоволений. Треба буде спробувати. Не в цій серії, хоча б в іншій спробувати. Залишається в нас 3
2 дні. 2 дні до ухвалення закону загальне виборче право, і 2 закони критичних ми прийняли за 3 роки. Як вам? Один прочавили, можна сказати, Теодором Рузвельтом. Є. Все. Політична сила. Законність на основі уряду плюс 25. Тепер голосують всі в нашій державі. Всі, хто... Кожен дорослий чоловік має право на рівний голос з іншими виборцями. Гаразд. Так, що в нас там виходить в уряді? Було це, я вирізав як його голосування. Вирішив я промисловців і розумоту залишити, щоб вони набрали потихеньку свої сили. І потім якимось чином треба зараз вільну торгівлю пропхати. Не знаю, як це зробити, але спробую. Так, тут медичне страхування нічого. Субсидії та зарплати. Оце, напевно, в наступній серії субсидії та зарплати будемо оцей закон просувати. Кожен, хто хоче працювати, має право на їжу. Жодній людині не повинно бракувати коштів для забезпечення своєї родини. Добре. Так. Що ж, давайте по підсумкам. Що у нас вийшло? Збільшив будівництво з 600 на 804. Збільшив прибуток майже до 100 тисяч. Ще і зробив в нас золотий запас. Скільки вийшло? 7 мільйонів золотого запасу. Збільшилось ВВП, було 164 мільйони з самого початку в нас, коли був січень тільки почався. А зараз 206 мільйонів, тобто 40 мільйонів ВВП. Тепер я казав, що відбудую університети, я їх відбудував. Скільки в нас виходить? 10, 20, 30, 40. Ну, майже 60 університетів. 60 університетів наразі в мене знаходиться. Давай в технології йти. Поширення технологій було 101. Там 30 і 101, а зараз 43, 129 став. Тобто все, що хотів, зробив. Ще й поставили якби президентом Теодора Рузвельта. Неймовірно. Одне, що тільки не зміг я зробити, можна сказати, не встиг зробити. Тобто ми відбудували Суецький водовід, але треба, щоб тут наповненість людей було. Це треба почекати ще трохи, напевно, коли в наступній серії ми вже закінчимо цей часопис, там 90% людей буде. Я подивився, міграційна привабливість там 7 тисяч, тому швиденько все наповнюється. Все в них там добре. Все, що хотіли, зробили, навіть в повстаннях трохи повоювали. Залишилось тільки 1 рік підняти своє військо максимально, покращити його, і далі ви знаєте, що я буду робити. Зараз хотів би по війську показати вам. Ні, не тут. Ось тут. Флот я перевів, тобто флот у нас наразі виходить. Де він там? Панцерники в нас на флоті. Торпедоносці на флоті. І молода школа, щоб вони швидше вивчалися. Осередок призиву теж я перевів, і шрапнельна гарматня, як і в таких куренів. Тобто, коли я буду призивати, можна сказати, вони однакові по потужності будуть, що осередок призиву, що курінь. І, як бачите, це не впливає на прибуток. І, звісно, 85 тисяч виходить, коли ми робимо призив. Тобто, повинен бути йти маленький мінус, але нічого страшного. Якщо сподобалось, став вподобайку. Якщо хочеш подивитися, як я буду розривати москалів в наступній серії, запрошую тебе до наступної серії. По бажанню можеш підписатися. Дякую тобі за перегляд. До побачення.